Загострення на сході країни. Курт Волкер знову збирається на Донбас. Справа Скрипаля – частина плану для розділення Заходу, вважають у США. Північна Корея готова до ядерного роззброєння, заява Кім Чен Іна у Китаї. Ці та інші важливі теми першої половини дня зараз у випуску. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Жодних втрат серед українського війська протягом минулої доби. І це, незважаючи на загострення на сході. Загалом за добу ворог відкривав вогонь 32 рази. У районі Новолуганського найманці гатили з потужних мінометів. Поблизу Павлополя та Луганського з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Під Авдіївкою, Талаківкою та Водяним агресор поливав українські позиції із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а околиці Пісків обстрілював із БМП. Не вщухали обстріли і поблизу Опитного, Новотроїцького і Гранітного. Більше про ситуацію на фронті розкажуть наші кореспонденти. На позиціях під Донецьком відлига. Щойно зійшов сніг, активізувалися копачі бойовиків. Копають практично кожен день, вриваються, укріпляють позиції. Мішечки підготовили положити. Ось якраз теж огнєва точка їхня. У день тихо, а ночі останні кілька діб тут стали гарячими. Вони в основному нічні у нас. Ночі починають тяжелими орудіями працювати. Нарощувати вогонь російські найманці, як за командою, почали після виборів у Росії. Поблизу Пісків уперше за довгий час згадали, як це, коли працює танк. Обстріли є. Нету тенденції там наращування навика, а просто іспитання там, мабуть, своєї техніки. Відстрілявся і пішов в укриття. Бойовики, як і раніше, тримають гусеничну техніку та міномети за териконом. Уночі на горизонті видно тільки спалахи. Артилерію ж виганяють із самого міста, окупованого Донецька. Савушки, вони з глибини працюють, практично, ну, от, якщо брати, де починаються дачі і гражданський сектор, десь оттуда з глибини вони працювали. Двигались, сміщались, стріляли на відході навіть. Сніг зійшов і відкрив сліди останнього потужного обстрілу з реактивної артилерії. Максим згадує, це сталося 2 місяці тому. Було переключено на фугаси, по нам стріляли фугаси. Примерно пол коробки градов по нам разрядили. Это всегда неожиданно. Ну, как правило, это будет с утра, 4 утра. Вот. Лучше давайте уходить отсюда. Идемте, идемте. Миномет был, работал наш. Андрій тоді теж був на посту, коли світало, помітив цікаву деталь. Спочатку їхній безпілотник літав, а потім вони зробили простріл. Это буквально за все это время они так буквально 3 раза так стреляли. Ну, именно вот сюда, четко. Как будто как дали знать, что уйдите. И потом начал работать град. Не встигаємо ми знову вийти на позицію, як чуємо нові розриви. Это что? Ну, это нам придется сейчас зайти в укрытие. Пошли. Из чего стреляют? Это, предположительно, миномет. У руїнах розбитих до фундаменту Пісків знаходимо свіжий приліт. Це міна 120-го калібру. За напрямком її влучання чітко видно, звідки стріляли. На горизонті такий близький і одночасно далекий Донецьк. Даніїл Снісар, Ірина Баглай, Андрій Костюк. Новини телеканал Інтер. Склади з російськими боєприпасами виявили українські прикордонники в зоні АТО. 8 пострілів до протитанкових гранатометів невідомі сховали у зруйнованому будинку у селі Березовому. Знайдені боєприпаси передали саперам для знищення. Спеціальний представник США по Україні Курт Волкер знову збирається відвідати Донбас. Про це він заявив в інтерв'ю «Голосу Америки». Свій візит планує наприкінці квітня, початку травня. У планах побувати безпосередньо в зоні конфлікту на Донбасі, де загострилася ситуація з безпекою. Американський дипломат зазначив, що останній його контакт з росіянами щодо війни на Донбасі був у січні цього року, а після того представники РФ на зв'язок не виходили. Режим припинення вогню зовсім не видається перемир'ям. У вересні зменшилась кількість порушень режиму тиші, але пізніше, восени, обстріли знову посилилися. Ця тенденція залишається. Кілька останніх тижнів були насправді трохи кращими, але нині напруга збільшується. Отруєння Скрипаля – це частина стратегії Кремля з метою розділити Захід, так вважає міністр оборони США Джеймс Меттіс. Відповідальність за напад у Великій Британії він поклав особисто на Путіна. За словами голови Пентагону, намагання Росії зняти з себе відповідальність такі ж недолугі, як і заяви її керівництва щодо конфлікту на сході України.
На думку Метіса, лінія поведінки російської влади є складовою очевидних дій Москви, які вона почала ще 2014 року, окупувавши Крим і вдершись на територію Донбасу. Росіяни, яких Велика Британія видворила через отруєння Сергія Скрипаля, від учора не в'їзні до України. Таке рішення ухвалила СБУ. В'їзд заборонили 23 громадянам країни-агресора, причетним до російських спецслужб. У відомстві зазначили, що під прикриттям дипломатів вони могли працювати як ворожі розвідники. І на тепер 27 країн видворяють працівників російських дипломатичних установ. Загалом на гаряче любиму родину повернуться 144 особи. За останню добу до списку союзників Великої Британії приєдналися Ірландія, Бельгія та Молдова. Глобальну підтримку світової спільноти у Британії розцінюють як дипломатичну перемогу. Про останні реакції з Лондона розкаже Ірина Іванова. Видворення російських дипломатів ударить по шпигунській мережі Кремля по всьому світу, переконаний міністр закордонних справ Великої Британії. Борис Джонсон написав статтю для видання «Таймс», у якій подякував союзникам за те, що не побоялися ризикнути відносинами з Москвою і стали на бік Лондона. Не шкодує слів вдячності і Тереза Мей. Наші друзі та партнери в ЄС, Північній Америці та НАТО досить солідарні з нами останні три тижні, коли ми долаємо наслідки атаки в Солсбері. Разом ми дали Росії зрозуміти, що не потерпимо подальших порушень міжнародного законодавства та нівелювання цінностей. Тереза Мей також заявила, що країни Європи працюватимуть над зменшенням ризиків, пов'язаних із застосуванням хімічної, біологічної, радіологічної та ядерної зброї, посилять протистояння і гібридним загрозам. У відповідь на хімічну атаку в Солсбері Британія почала арештовувати майно сумнівного походження, що належить росіянам. Наприкінці січня в країні набув чинності закон про кримінальні фінанси. Перші ордери підготували напередодні. Видворення російських дипломатів з Європи, хоч і не таке кількісне, як зі Сполучених Штатів, деякі британські ЗМІ розцінюють як зміцнення політичної сили Терези Мей. Надто на тлі скандалу з лідером опозиції Джеремі Корбіном, якого єврейські організації звинувачують в антисемітизмі. Попри Брекзит, Євросоюз відгукнувся на прохання прем'єр-міністра про підтримку. Розслідування гучної справи триває. Британська влада заявляє, що отримала майже повну картину злочину. Як наголосила напередодні керівниця уряду, потенційними жертвами застосування нервово-паралітичної речовини могли стати понад 130 людей. Тим часом сам екс-розвідник Сергій Скрипаль та його дочка Юлія досі в критичному стані в лікарні. За прогнозами медиків, найближчим часом їм навряд чи стане ліпше. Ірина Іванова, Сергій Дубінін, Британське бюро телеканалу «Інтер». Звинувачення у державній зраді висунули чеські парламентарії президенту Мілошу Земану. Глава держави припустив, що нервово-паралітична речовина «Новичок», якою отруїли Сергія Скрипаля та його доньку, могла мати чеське походження. Депутати вважають, що в такий спосіб Земан грає на користь Росії, яка теж раніше заявляла, що «Новачок» може походити із Чехії. Нагадаю, днями з Праги вислали трьох співробітників російської розвідки на знак солідарності з Великою Британією та через звинувачення з боку Росії. Дональд Трамп на рік подовжив санкції проти ФСБ та ГРУ. Обмеження уперше запровадив президент Барак Обама за кібератаки під час американських виборів 2016 року. Під санкції, крім російських розвідувальної та спеціальної служби, потрапили 4 окремі офіцери ГРУ та 3 компанії, які надавали матеріальну підтримку кіберопераціям росіян. Жителі російських міст вийшли напередодні на протестні акції на знак солідарності з родичами загиблих у пожежі у Кемерові. Тисячі людей зібралися на Пушкінській площі у Москві. Вони приносили свічки, квіти та іграшки. Учасники акції вимагали відставки російського президента та губернатора Кемерова. Вшановуючи пам'ять загиблих, жителі російського Новокузнєцька запустили в небо білі повітряні кулі. Нагадаю, офіційні дані, в які рекомендував повірити Путін, досі не змінилися. Загиблими вважають 64 людини, серед них 41 дитина. Затримані керівники Кемеровського торгового центру під час допиту припустили, що причиною пожежі міг бути підпал. І сьогодні у Росії оголошено День загальнонаціональної жалоби.
Курсант російського Голіцинського прикордонного інституту ФСБ попросив надати йому статус біженця в Україні. У Державній прикордонній службі пояснили, що хлопець – етнічний українець, добре знає мову та засуджує дії російської влади. Він неодноразово брав участь в опозиційних мітингах та остаточно переконався у бажанні виїхати з Росії після перемоги Путіна на виборах. Помічати, що в інтернеті мої сторінки блокуються, і мав такі підстави полагати, що за мною є якесь переслідування з боку російських спецслужб. Росіян зараз обманюють, а в першу чергу це робить злочинна влада, котра завжди шукає ворога на стороні, завжди намагається людям навіяти такі думки, що є тільки один ворог – це Захід. У Генеральній прокуратурі України спростували інформацію про розпродаж військової техніки на Житомирщині. БТРи та інші машини, які виявили напередодні правоохоронці, не військові, а вже давно списані, так повідомив речник ГПУ Андрій Лисенко, додавши, що із зони АТО ці машини не завозили. І нагадаю, про розпродаж військової техніки повідомили житомирські поліцейські після того, як знайшли в інтернеті відповідні оголошення. Ну а під час обшуків у приватного підприємця із Новограда-Волинського правоохоронці знайшли БТР, БМП, ЗІЛ, Урали, броньовані кузови для транспортування людей та тягачі. На деяких машинах ліквідовано номери вузлів і агрегатів, відтак довелося призначити експертизу. На всю техніку накладено арешт. Триває слідство. Стріляти з гранатомета, захопити ворожі БТР та відточити майстерність снайпера вчилися курсанти на Житомирщині. Військові навчання провели на полігоні у Тетерівці. Як усе було, бачила Поліна Спасенко. Полігон навчального центру десантно-штурмових військ під Житомиром. Курсанти відпрацьовують захоплення ворожого БТРу. Був зрив, отработали ПКМщики. Ну от ми вже основному все. Ми вже унічтожили внутрі сили всю остальну. Більшість цих бійців зовсім юні, декому ледь виповнилось 18. Тут вони вчаться, як це бути солдатом, і звикають до зброї. Вже як ложку з вилки тримаєш. Всі ці елементи, які вам демонстрували курсанти, обов'язково включають в себе досвід АТО. Це дуже важливий елемент. Це їхній перший постріл з гранатомета. Хлопців навчає молодий сержант. За плечима у Станіслава Стовбана бойовий досвід на сході. За ідеальною виправкою ховається травма. В інструктора немає лівої ноги. Він захищав Донецький аеропорт і був у полоні. Втім, оптимізму не втратив. Жартує. Це якось без гранатомета. Не стояти за гранатометом. Я нашу армію ще бачив в той час, коли ми, як то прийнято говорити, бордюри малювали. Да? Зараз нашу армію не впізнати, це однозначно. А тут підвищують майстерність снайпери. Ті, хто уже воював, приїздять сюди підвищувати кваліфікацію. Боєць із позивним «Яструб» наводить приціл. Каже, для одного пострілу треба врахувати безліч нюансів. Температура, тиск, вітер. Сьогодні хмарно, не хмарно, висота, яка на дивне море, якраз розмір цілі. Записуємо так само, чим ми стріляємо, якими набоями. Це містечко для резервістів. Його розгорнули за 2 дні. Намети, кухня, їдальня і санвузли. Біля наметів – пісок, всередині – вогнегасники. Після інциденту в широкому лані до протипожежної безпеки – особлива увага. Військові кажуть, рівень комфорту оптимальний для служби, щоб і зручно, і не розслаблятися. Знаю по собі. Якщо ти зранку 6 годин підірвався, вмився, якусь зарядочку швидко зробив, і ти вже бодрячком на сніданок збігав, ти вже готовий до виконання. Готовий до виконання будь-яких задач. А якщо в домашніх умовах, то, можливо, десь і не хочеться вставати. Для проживання в таборі є все. Уже за кілька днів до цього намету заселяться перші резервісти. Всього їх чекають понад 300. Тут вони проходитимуть підготовку протягом місяця. Поліна Спасенко, Євген Пахольчук. Новини. Телеканал «Інтер».
Посадовців Держлісгоспу на Житомирщині впіймали на розкраданні деревини. Необроблений ліс, який вирубували під виглядом санітарних чи планових чисток, чиновники продавали місцевим підприємцям за цінами удвічі нижчими, ніж ринкові. Щотижня ділки збували по 35 кубів деревини. Правоохоронці зафіксували близько 30 фактів незаконного продажу. Під час обшуків у лісгоспі виявили незаконно зрубану деревину рідкісних порід. Понад 1000 медиків і вчителів ще напередодні вийшли під стіни обласної адміністрації Івано-Франківська. Чого вимагали бюджетні працівники від місцевої влади, розкажуть мої колеги. Більше 1000 медиків та освітян зібралися під стінами Івано-Франківської обладміністрації. Кажуть, прийшли сюди через спільні проблеми. Надійна робота і гідна зарплата. Зарплату нам треба, гідну зарплату, щоб ми могли оплатити комунальні послуги, щоб ми могли дітей чи внуків в школу відправити, купити щось гідне, а не на гуманітарці, на секонд-хенді ми купуємо. І гідно зустріти Великдень. В обласній профспілці підтверджують, побоювання не безпідставні, адже за їхніми підрахунками недофінансування медицини в області на цей рік сягнуло 300 мільйонів гривень. Фінансування галузі охорони здоров'я, яка завжди фінансується по залишковому принципу і сягає не більше 3-3,5% внутрішнього валового продукту. І розмір заробітної плати працівників охорони здоров'я, який є, займає передостаннє місце серед усіх інших галузей економіки. Поруч із медиками мітингують і освітяни. Їм на зарплати цьогоріч не вистачає майже 50 мільйонів гривень. За перспективами вже майбутні місяці, які прийдуть, виявляється, що 4-3 місяці ми будемо взагалі без грошей. Крім того, освітяни вимагають переглянути формули розрахунку зарплати. Вчителям підвищуємо, педагогічним працівникам дошкілля, позашкілля, методичних центрів, профтехосвіти. Ми їх чомусь кидаємо на органи місцевого самоврядування, тим самим не даємо права здійснювати ці підвищення. Мітинг освітяни і медики назвали попереджувальним. Якщо відповіді не буде, обіцяють оголосити безстроковий страйк. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У Харкові оголошено підозру жінці, яка, працювавши няною, била підопічну дівчину хвору на ДЦП. Агресивні жінці інкримінують завдання умисних легких тілесних ушкоджень. І, нагадаю, тиждень тому до правоохоронців звернулася мати 14-річної школярки. Вона показала відео з камери спостереження, на якій няня Світлана Савченко кілька разів б'є її доньку по обличчю, а потім штовхає на підлогу. Медична експертиза підтвердила наявність на тілі дитини синців. Їй було оголошено підозру за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України. Це нанесення легких тілесних ушкоджень. На щастя, вони легкі. Як повідомляють прокурори, найближчим часом, коли ми отримаємо результати всіх експертиз, у кримінальному провадженні можлива перекваліфікація на іншу статтю. І найближчим часом ми сподіваємося кримінальне провадження направити до суду. Далі випуск продовжує міжнародний блок. Північна Корея готова припинити ядерні випробування, але тільки в разі створення США та Південною Кореєю необхідних для цього умов. Таке лідер КНДР Кім Чен Ын, зокрема, заявив під час зустрічі з главою КНР Сі Цзіньпінем у Пекіні. За його словами, США і Південна Корея мають спочатку створити атмосферу спокою і стабільності в світі. Низка ЗМІ підтвердили, що глава КНДР таки відвідав КНР у Пекіні. Він від неділі, але до цього моменту його візит офіційна влада КНР не коментувала. І це перша закордонна поїздка північно-корейського лідера із часу обрання його очільником країни. Марк Цукерберг виступить у Конгресі США через скандали з неналежним використанням особистих даних у Facebook. Слухання призначені на 10 квітня. На них також запросили очільників Google і Twitter, але ті поки що не відповіли. Ну, а тим часом пояснень щодо скандалу зажадали також і Єврокомісії, зокрема про те, як витік даних зачепив європейських користувачів. Нагадаю, скандал спалахнув після того, як стало відомо, що компанія Cambridge Analytica зібрала дані про 50 мільйонів користувачів Фейсбуку без їхнього відома чи згоди.
Майже 50 мільярдів євро сховали від оподаткування бельгійці у сусідньому Люксембурзі. Такі дані оприлюднила місцева газета «Le Soir». Розслідування тривало кілька місяців. Хто саме вдався до махінації, розкаже Олена Абрамович. У тому, що багатії Бельгії ховають прибутки в Люксембурзі, журналісти не сумнівалися. Здивувалися лише, коли в комерційному реєстрі запит, за словом «бельгійський», дав аж 78 тисяч результатів. Із сотні найзаможніших людей Бельгії 60 мають хоча б одне підприємство, зареєстроване в Люксембурзі. І найчастіше воно фіктивне, адже дві третіх з таких фірм не мають жодних офісів, лише поштову скриньку. У списку власників таких організацій ключові бельгійські акціонери найбільшого у світі виробника пива AB InBev, колишній бельгійський прем'єр-міністр Ів Летерм, фламандський текстильний магнат Філіп Влерік, бізнесвумен Мішель Сьон, яку нещодавно обрали в Бельгії менеджером року. Політики, спортсмени, митці. Так окреслює газета перелік тих, хто вирішив обійти бельгійські закони. Аби пролити світло, видання обіцяє публікувати нові деталі розслідування протягом 5 днів. Влада країни ще не відреагувала, проте проблема не нова. Кілька тижнів тому Єврокомісія розкритикувала Бельгію та Люксембург за податкову політику. У цьому ж списку Кіпр, Мальта, Нідерланди, Угорщина та Ірландія. Наразі Брюссель працює над рішенням, яке має змусити компанії платити податки в тій країні, де вони працюють фізично, а не там, де зареєстрований офіс. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У британській столиці з'явилася незвична композиція. На одному з дахів хмарочосів встановили 84 чоловічі скульптури, які нібито збираються стрибнути вниз. У такий спосіб місцева телекомпанія хоче привернути увагу до проблеми суїциду серед чоловіків. Число не випадкове. За даними експертів, саме 84 британці віком до 45 років щотижня укорочують собі віку. У рамках проєкту також оприлюднили онлайн-петицію до уряду, аби вдосконалити програми із запобігання суїцидам. Перша у світі людина на інвалідному візку піднялася у базовий табір на шляху сходження на Еверест. Подорож тривала 10 діб. Австралієць Скотт Дулан уже подолав висоту понад 3,5 тисячі метрів. Каже, почувається розбитим, адже пережив чимало труднощів, зокрема перелом куприка. До того ж, у його інвалідного візка відвалилося колесо, тож частину шляху австралійцеві довелося йти на руках. Мені було важко дихати, бо я ходив на руках. Лише пам'ятаю, що озирнувся і побачив натовп, близько 20 людей. Вони стояли навколо і аплодували. Коли я нарешті дістався пункту призначення, всі підбадьорювали мене. Вони веселилися, але я почувався пригніченим. Субтропічні папуги у нью-йоркському Брукліні. Кілька десятків цих пернатих гніздяться на одному з кладовищ міста. Як вони туди потрапили, яка реакція місцевих, дивіться далі. Ця готична арка – вхід на цвинтар у нью-йоркському Брукліні. На ній з гілок і листя вимощують гнізда субтропічні папуги-монахи. На площі 2 квадратних кілометри мешкає одна з найбільших колоній цих птахів. Їх тут близько 70-ків. Оселилися пернаті тут десь із півстоліття тому. Я стежу за цими папугами уже 13 років і намагаюся якнайкраще описати їхнє життя. Я читав щось у газеті про папуг, яких переселили до Нью-Йорка, і не дуже вірив цьому, доки не приїхав до Брукліна і сам не переконався. Птахи – повноцінні господарі на цій території, а ще вони додають місту певної екзотичності. Стефан Балдвін, який роками спостерігає за папугами, припускає, у 50-х пернатих переправляли з Аргентини, бо там вони шкодили сільськогосподарським угіддям. До Сполучених Штатів їх везли на продаж. Але ті тікали з кліток просто в нью-йоркському аеропорту. Розлетілися птахи по всьому місту, а зрештою вподобали ось цей куточок. Ці папуги неймовірні. Часом саме заради них люди приходять на цвинтар. Ідея цих воріт полягає в тому, що по той бік від них ви ніби опиняєтеся в іншому світі. Тут ви можете заглибитися в релігію, поспілкуватися з природою, і папуги вам у цьому допоможуть. Папуги-монахи живуть до 20 років. Це єдиний вид папуг, які звивають гнізда в будь-якому місці, як от на арці кладовища. Місцеві жителі кажуть, пернаті їх не дратують. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер».
У Мехіко стався великий переполох через маленьку мавпу. Капуцина помітили у центрі міста на дереві та подумали, що йому потрібна допомога. На місці прибули ДСНСники, пожежники та зоологи. Рух на дорозі зупинився. В один водії та перехожі спостерігали, як усі марно намагаються спіймати тварину та спокійно перестрибувала з дерева на дерево і зрештою зникла на території резиденції посла США. Припускає, що мавпа втекла від своїх власників, бо зголодніла. Це всі повідомлення випуску. Наступного разу побачимося о 17 годині 40 хвилин і поговоримо про головні події дня в цілому.